Співпраця України з сусідньою Словацькою республікою існує вже з 97-го року. У двох країн є спільна річка Уша, відтак і спільні проблеми, паводки, засмічення, льодоходи. Тож, за словами голови Держагентства водних ресурсів України, без співробітництва з водниками країни-сусідки нам не обійтись. Це сусіди Європейського Союзу, які мають досвід також в імплементації водної рамкової директиви, курс, на яку взяла Україна, і водне господарство перебудовується на інтегроване управління водними ресурсами. Ми розпочинаємо роботу перших складання, перших планів управління річками, а вони вже йдуть другий цикл. Вони вже один план виконали, пішли на другий. Тому їхній досвід для нас, звісно, є безцінним. Будь-яка діяльність на словацько-українських прикордонних водах проводиться у відповідності до угоди між урядами двох держав з питань водного господарства. Комісії проаналізували гідрометеорологічну ситуацію на спільних водотоках та провели оцінку паводкової ситуації на прикордонних ділянках. Також розглянули напрацювання робочих груп, питання гідрометеорології та охорони якості прикордонних вод. Нас цікавлять, зокрема, проблеми по співпраці в галузі водного господарства. Словацька республіка вже довгий час є членом Євросоюзу. Туди ж і прямує Україна. Тому вона повинна узгоджувати свою роботу з ЄС на законодавчому рівні. Нашу співпрацю ми бачимо і в перенесенні законодавства. Зокрема, директиви протипаводкового захисту. У нас є плани менеджменту та оцінки ризиків, і цим нашим досвідом ми можемо поділитися із Україною. В рамках свого візиту делегація оглянула і гідротехнічні об'єкти Закарпаття, зокрема міні-ГЕС «Шипіт» та «Шипіт-2». За словами водників, такий об'єкт може бути прикладом, як при грамотному проєктуванні та в подальшому при правильній експлуатації водних ресурсів можна досягти потрібного результату. І, звісно, розвинене в Європі комплексне використання водних об'єктів – це те, до чого нам треба прагнути. І, як приклад, ми зараз тут і хочемо показати, що все-таки Україна також рухається в цьому напрямку. Є поєднання і енергетичного комплексу роботи, і рибогосподарського. Тобто дві галузі, як мінімум, працюють на річці одночасно і не конфліктують. В цьому і закладається суть інтегрованого управління. Це і цивілізований прогрес по відношенню до річок. Нам дуже приємно чути позитивні відгуки від фахівців водного господарства України та Словаччини, оскільки саме в Європі зосереджена велика кількість об'єктів гідроенергетики. До слова, у Словацькій республіці також є чимало подібних гідротехнічних об'єктів. В країні навчились користуватися енергетичним потенціалом річок без шкоди для довкілля. Один з плюсів будівництва міні-ГЕС – проектанти об'єктів турбуються і про протипаводковий захист. В рамках робочої зустрічі сторони також обговорили про можливі спільні проекти із залученням грантових коштів Євросоюзу. Нам вдалося за останні 10 років декілька проєктів здійснити, це по програмам транскордонного співробітництва. І, до речі, зараз ми готуємо таку заявку і хочемо подати це покращення гідрологічної і екологічної ситуації на річці Уж в межах міста Ужгорода. В умовах недостатнього фінансування спільні проекти, на думку українських водників, це реальна можливість для нашої країни зробити бодай якісь кроки в плані реформ та захисту від паводків.